день, Україно! Доброго дня, сміливий, незламний народе український! Вітаємо увесь світ сильної країни! Наш доброзичливий і щирий народ! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, ми не могли привітатися по-іншому, адже всі наші думки зараз про одне – про біль війни та наближення перемоги України. Ми маємо щастя відзначати сьогодні випускний, але знаємо і пам'ятаємо, що є навчальні заклади, від яких залишилися пусті цегляні коробки, розбиті вікна, в яких дме вітер, навколо запах згарища, замість парт лише металеві обпалені основи, а на вцілілих класних дошках заціпеніла дата 23 лютого. Над руїнами шкіл досі лунають обстріли і звуки сирен замість переливів шкільного дзвоника. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на нашу територію 1894 українських заклади освіти постраждали від бомбардувань та обстрілів. 180 з них зруйновано повністю. Але як би то не було зараз, українців неможливо зламати. Ми будемо боротися, розвиватися, навчатися заради свободи і майбутньої перемоги. Наперекір усім негараздам, сьогодні у нас прекрасне свято юності і краси, мрій і сподівань. Сьогодні ідуть у доросле життя випускники Тютюнниківської гімназії. Це свято дороге і бентежне для всіх. Для батьків, які завжди хвилюються за своїх дітей. Для вчителів, які пишаються кожним із сьогоднішніх випускників. Для жителів села, які прийшли підтримати і привітати нове покоління у ці непрості часи. Отже, шановні гості, зустрічайте тих, кому належить майбутнє України, нашу гордість та надію, тих, кому присвячується сьогоднішнє свято, випускників 2023 року. Ваші оплески сильним, мужним, упевненим в собі парубкам. Зустрічаємо! Безрукий Микола! Воснюк Віталій! Кидицюк Ілля! Мансуля Дмитро! Русановський Денис! Рябко Ярослав! Скриня Дмитро! Тютюник Андрій! Шубер Євгеній! Зустрічайте ніжних, мрійливих та чарівних дівчат! Зустрічаємо! Андрійчук, Наталію! Кондратьєва Маріна! Бачу права! Лавонин Карина! Супоїд Саміра! Лапома Маргарита! Рябко Анна, Олегара Іванна, Степан Марія, Рекенчук Інна, Тюлякова Діана. Коли ти проходиш поруч, наші учні – великі оптимісти, які вірять не тільки в себе, а й світле майбутнє нашої держави.
Ідіть вперед, майбутнє незнайоме, чекає вас воно десь вдалині. Це ж вам, усім, країну будувати, щоб вам десь пишатися могла. Щоб всі незгоди з нею подолати, щоб Україна наша в радості жила. Урочиста частина з нагоди вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту випускникам Петюниківської гімназії оголошується відкритим. Шановні батьки, вчителі, гості і дорогі наші випускники, сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб відзначити день закінчення гімназії нашими дев'ятикласниками, вручити їм документи про освіту, сказати їм добрі слова, проважаючи і стіл нашого закладу. Ось і промайнули ці 9 цікавих років. 9 років назад ви перший раз переступили казкову країну знань. А нещодавно для вас пролунав останній дзвоник. На жаль, ви діти навчалися і закінчуєте гімназію нелегкий для України час. Війна принесла дуже багато горя та страждань для українського народу. Не обмануло це горе і родини наших випускників. Тому, дорогі наші діти, я закликаю вас в цей трагічний для історії України час бути більш відповідальними і бути справжніми патріотами нашої батьківщини. Діти – це дзеркало батьків. Мені дуже було приємно вчити вас, шановні, я вже кажу, дорогі наші дев'ятикласники. Чому? Тому що ви дуже гарні, чудні і вічливі. А це залежало від батьків. Тому, користуючись нагодою, я хочу сказати слова дуже великої вдячності вашим батькам за те, що вони виховали таких гарних дітей. Дорогі наші учні, я хочу побажати вам здоров'я, міцного, але саме головне, мирного неба над головою. І як завжди, я хочу, щоб здійснилися всі ваші мрії. І будьте наполегливими у досягненні своєї мети. А зараз переходимо до офіційної частини нашого заходу. Сьогодні
Я вручаю вам свидетельство про закінчення гімназії, свідоцтво про базову загальну освіту. Гімназія заклала вам тільки на фундамент ваших знань. Від вас, діти, залежить ваше майбутнє. Свідоцтво про здобуття загальної базової освіти вручається Лабунець Каріні Юріївні. Свідоцтво про здобуття базової загальної освіти вручається Талавері Івані Миколаївні. Свідоцтво про здобуття багатого загального світу вручається Андрійчук Наталії.
свидетельство вручается сумерки в день. Я ще раз від імені всіх працівників нашої гімназії вітаю вас з цим святом. Ну, особливе вітання нашим випускникам, які закінчили з відзнакою Талавері Іванці і Лабинець Каріні, так тримати і подальше. В добру путь, наші дорогі випускники! Шановні гості, присутні, просимо привітати наших ювілярів, наших сьогоднішніх випускників. До слова запрошується сільський староста Маскоківський Микола Леонідович. Ну, перш за все, перед вітальними словами, дуже приємно, що в стінах нашого рідного будинку культури життя відновлюється. І відновлюється дуже гарним мероприємством день випуску наших діток. Отже, життя продовжується і все буде Україна. Дорогі випускники, шановні батьки, гості, вчителі, від імені виконкому Чуднівської міської ради, від імені старостату Білянківського старостинського округу і всієї громади всіх 5 населених пунктів нашого округу, я хочу щиро привітати вас з цим святом, бажати щастя, здоров'я, достатку і зеленого світла у вашому майбутньому житті. Невеликий шлях проходить наша країна, ми переживаємо темно-чорну полосу, темно-чорну історію нашої країни. Але весь час в світі, в історії, в любій долі після чорного наступає біле. І ми по-любому будемо святкувати довгоочікуваний наш день перемоги. І, звичайно, після дня перемоги треба нам все буде відбудовувати. А відбудовувати має це покоління, яке сьогодні сидить на передньому ряду нашої зали. Тож, для того, щоб воно все було гарно і країна наша ціла, потрібно мати знання. Бажаю вам продовжити шлях вашого навчання, адже ви після закінчення нашої гімназії будете навчатися в інших навчальних закладах, будете здобувати кожен свою освіту. І ця освіта повинна бути якісна для того, що я вже вище сказав. Дорогі випускники, ви сьогодні нібито залишаєте стіни своєї рідної гімназії, але душа ваша залишиться в ній назавжди. Де б ви не були, яка б доля вас не спіткала, we'll be right back.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І до життя доросле за метою. Школа, що дала б я від тобою. Хлопчики і дівчатка з нетерпінням чекали митів, коли підуть до школи. Їм обіцяли, що там навчають тільки читати і писати. Уявляєте, всі казали, що там весело. Обіцяли, що кожен день буде свято. І ось ми, втішені та щасливі, чесно кажуть, що далеко не ангели у школі. Цікавих вечорів. Моє місце біля вікна займе хтось інший.
Фух, і слава Богу, не треба сніги за партами, писати конспекти. Ви знаєте, а я сумуватиму за вчителями. І я за однокласниками. За смачними булочками в буфеті. Так. Та й взагалі, за всім нашим шкільним життям, адже це була крута подорож з дитинства у юність. Так, дитинство легке і безтурботне, як ці повітряні кульки. Нічого не боїшся і ні за що не хвилюєшся, адже поруч твої янголи охоронці, удома батьки, а в школі перша вчителька. Яка не тільки алфавіту для дочки множення навчить, а й шнурки зав'яже, і штани підтягне. А коли ти по секрету їй розкажеш, хто ти насправді? Пірат, Термінатор, Марвел чи принцеса? Вона тобі щиро повірить. Шановні Віра Олександрівна, Руслана Рафаїлівна, Наталія Сергіївна, Людмила Євгенівна, роки пройдуть, а ми вас не забудемо. Найперші рідні вчителі. Вам до землі вклоняємось ми. За любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
хочеться вас привітати цим чудовим, прекрасним днем. Ви закінчили середню школу. Хочу побажати насамперед вам сміливо після 9 класу відправитися в добрий шлях до своєї мрії. Нехай уміння зі школи у всьому вам допомагають. Нехай вірні товариші завжди підтримують вас. Світлі надії серця неодмінно виправдовуються. Бажаю стати майстром улюбленої професії і завжди залишатися чудовою людиною. Наповнюйте кожний день свого життя яскравими фарбами і перемогами. Ще хочу вам побажати міцного здоров'я, здійснення ваших всіх мрій, задумів, Божого вам благословення, ясного сонечка над головою. А вам, батьки, низький вам уклін за ваших таких чудових, прекрасних дітей, тому що вони наше майбутнє. Добрий путь вам, дорогі випускники! Після початкової школи у нас почалися нові травли. Кожен день різні кабінети, різні вчителі, жах, паніка. Що робити? І тут з'являється класний керівник. Рідна душа в цьому потоці розбоїться. Йому можна розповісти все, чи майже все. Він може поговорити з батьками, підтримати у скрутну хвилину, іноді надимати, а потім обійняти, заспокоїти. Ну майже як рідні батьки. 5 років. Мало чи багато. До вас ми йшли з проблемами чи без них. А ви давали нам поради, наші милі і класні керівники. І хоч турбот у вас було багато, ми з вдячністю згадаємо ці літа. Тож хай безперестанно б'ється серце і завжди буде гордою хода. Дорогі наші Ірина Євгеніна та Віктор Іванович, ми впевнені, що за ці 5 років спілкування ми стали для вас другою неспокійною сім'єю. Ви були для нас турботливими батьками, суворими учителями, мудрими вихователями. Ми тільки зараз розуміємо, як важко було вам з такими бешкетниками, як ми. День у день ми повинні були контролювати, чи хто кого не проспав, не прогуляв, не забув, що канікули вже скінчилися. Що під час дистанційного навчання потрібно виходити в Google Meet чи Zoom на кожен урок, нагадували про маску та соціальну дистанцію. Що під час сирени потрібно... Ми пустували, іноді не виконували домашні завдання чи прогулювали уроки. Але одне ми знаємо точно. Ми любимо вас, бо ви зуміли з кожним із нас знайти спільну мову. Ви віддали частину своєї душі кожному із нас. Завжди давали нам мудрі і корисні поради. Правда те, що ці поради були мудрими і корисними, ми зрозуміли лише тепер. Ми підемо, але в душі своїй ми завжди збережемо любов і повагу до своїх класних керівників. Дякуємо вам за все. Ми хочемо, щоб ви нас запам'ятали такими веселими і неординарними, такими, якими ми були всі ці роки. Тож запам'ятайте найкращі миті нашого шкільного життя. А ми пам'ятатимемо завжди ваші життєві уроки і поради. Ми з вдячністю приймемо ваші настанови. Дорогі випускники, на жаль, життя налаштоване так, що самі прекрасні, самі чудові роки летять як стріла. Так і зараз. 9 років пролетіло, як один день. Сьогодні ви стоїте тут уже, як випускники.
На вашу долю і на нашу долю припало багато розчарувань, багато труднощів. Перш за все це ковід, другий карантин, ізоляція, дистанційне навчання. Все це було нове. І нарешті, саме найстрашніше, це війна. Але як би то не було важко, ви успішно завершили навчально-виховний процес. З чим я вас і вітаю. Ви у мене третій випуск. І як попередні два, я пишаюся вами. Хвилюю зрешки. Попри все, ми зуміли об'єднатися, згуртуватися, стали дружніми, активними, виховані дітьми. Покидаючи стіни нашої гімназії, ви стаєте на доріжку дорослого самостійного життя. І на правах класного керівника, бувшого, класного тата, як ви кажете. І як вчитель фізкультури, я хочу сказати зараз слова спортивним терміном. Удалого старту вам у доросле життя. Друзі, а все ж таки в нашій школі найрозумніші. Найкрасивіші, найвеселіші. Найрадованіші. Найталановитіші. Найлюдяніші. Найпедагогічніші педагоги. Дорогі вчителі, ми дуже вдячні вам за все те добро, що ви для нас зробили. Тож хочемо сказати вам, що будемо ми чесно світі жити, творити, мислити, як ви вчили нас. Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом. Хай завжди для вас ніжно квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім. За ваші турботи низький вам уклін. Дорогі вчителі, дякую, що подарували частину своєї душі нам, учні. З вами пройшли шлях довжиною 9 років. Ми разом подолали бурі хвилі коронавірусу. Подолали труднощі дистанційного навчання. Продовжували навчатися під час війни. Міцно тримали освітній фронт. Дякуємо за чергові повідомлення у Viber. Батьки також передають вам привіт. Дякуємо за щирі посмішки. Спасибі за сотні перевірених тестів та письмових робіт. Дякую за вміння підлаштуватися під будь-яку ситуацію. Якби не ви, ми б не стали такими впевненими в собі і в своїх силах. Дякуємо, що вірили в нас і допомагали вам. Дякую за важкі будні, які ми переживали разом з вами. Постійні повітряні тривоги лише загартовували нас. Ви вкотре довели, що ви наші супергерої. Бережи вас Бог, і нехай всі ваші проблеми будуть лише в аналізах художніх шкіл і обчисленні рівнянні. Дякуємо, що допомогли нам дістатися фінішної прямої нашого випускного. Дякую, що ніхто не боролися з нашою невгамовною дикою енергією. Дякуємо за вашу далекоглядність і невтомність у пошуках нових методів та форм у навчанні. Дякую вам, що пишалися нами, але не сприймали нас такими, якими ми є. Дякуємо працівникам гімназії за те, що робили наше перебування в стінах рідної школи комфортним, затишним, теплим, чистим та смачним. Yeah.
допомагати один одному, нашому війську і державі, не піддаватися провокаціям та чуткам. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Знаєте, війна таки скінчиться, і скоро відбудуються міста, але, на жаль, ніколи не вернуться всі ті, кого забрали небеса. Я прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. За тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. І щоночі, щоранку стою на колінах. Ну, безсилі, Господь, без тебе в бою. Я
Я неодноразово являла наш випускний. Останню зустріч з однокласниками, школою, вчителями і світанок. Перший дорослий світанок. Але у мене його вкрала війна. А я мріяв про те, як після школи зберу похідний наплічник і помандрую рідною Україною. У нас було багато мрій, але їх перекреслила війна. Тепер маємо інші реалії. Моя мрія тепер одна – перемога над ворогом. А не лише над ворогом, а й над самим собою. Бо ми тепер стали іншими – випускниками воєнного часу. Так, війна перекреслила наші плани, змінила мрії, але зміцнила любов до України. І тому ми повинні бути як ніколи – справжніми, чесними, непохитними у своїх переконаннях. Я мрію про тишу, про небо, квіти, пташки щоб співали, сміялися діти, щаслива доля в усіх, що була, щоб як скоріше закінчилась війна. Перед нами усі ці 9 років йшли наші батьки. До них ми йшли за підтримкою, порадами, з ними ділилися бідами та радощами. Дорогі наші тата й мами, найрідніші наші, спасибі вам за те, що подарували світу таких чудових дітей, як ми. Ви все життя піклувалися і дбали про нас, жертвуючи всім. Благословіть нас на життя, на долю, на довгі літа, на легку життєву дорогу. Це важливий момент, коли ви закінчуєте школу та вирушаєте в самостійне життя. Ми бажаємо вам всього найкращого в майбутньому. Ви можете досягти чого завгодно, а ми, батьки, будемо завжди поруч, щоб підтримати вас. Ми дуже пишаємо з вами і відчуваємо гордість за ваші досягнення, здобутки, які ви здійснили за ці роки навчання. Було нелегко, було багато перешкод на вашому шляху, але завдяки їм ви стали більш самостійними, і навіть так велико, як війна, не зупинило вас. Ви продовжували навчатися і розвиватися. Ви довели, що нічого не зможе зупинити людину, яка наполегливо йде до своєї цілі і має мету.
Ми віримо в вас. Щасливе ваше майбутнє у вільній, процвітаючій Україні. Бажаємо вам знайти своє покликання та здійснити свою мрію. Будьте завжди вкриті новими можливостями, пізнавайте світ і не бійтеся зробити вибір. Любові вам, щастя, здоров'я. Пам'ятайте, ви завжди будете нашими дітьми, а ми вашими найбільшими прихильниками. Вітаємо вас! Про вічне кохання, про мої сподівання, та свідчило щастя мені. Бо навчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розбіється зло, хай лелеки летять кожен день. 100% щастя бажаю вам. 100 листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки, шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються днем за днем. Миру кожен день бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. І зірка мала, криватою стала, лише я тепер не засну. Полечу я до вас через рік і моря, по країні добро понесу. Хай любові живе українська земля, по бажанням пісням донесу. 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються днем за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім. Щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзі на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються днем за днем. Миру кожен дім бажаю всім, всім. Добро, що ви для нас зробили. Тепер-то ми розуміємо, що маємо виявляти нашу любов і вдячність до тих, хто дав нам життя, поставив на ноги, до тих, чиї дні і ночі були сповнені турботи про нас. Ми хочемо сказати спасибі нашим найдорожчим людям, нашим мамам і татам, які люблять нас, незважаючи ні на що, за те, що лаяли, повертаючись батьків всіх зборів, але завжди вірили в нас. І щоб не трапилось, сподівалися на краще.
рідні наші, дякуємо за те, що дали нам життя, що завжди любите і вірите в наші сили. Любі наші, припадаємо до ваших колін за життя і за ваші турботи. До земної колін вам. Тату, подивись, як я виросла. Ляльки закинуті, немає косичок, але в душі я завжди залишатимусь твоєю найріднішою, любою донечкою. Тато, подивись, як я виросла. Ввечері поспішаю на побачення, але щодня ти для мене найкращий. Мамо, подивись, як я виріс. З тобою все рідше буваю. СМС я шлю дівчатам, а про тебе інколи забуваю, але в моєму серці ти назавжди. Мамо, подивись, як я виріс. Іноді я буваю нестриманий і запальний, але в душі я, як і раніше, завжди ранимий і люблячий. Мамо, подивись, як я виріс, але всім кращим, що є в моєму серці, тільки тобі я, рідний зобов'язаний. Так, ми виросли і стали сильніші, а також мудріші, але в будь-яку хвилину тяжку у вашу допомогу батьківську віримо. Попереду нас чекає ціле життя. А життя наше – такий самий шкільний урок. Перерву канікул у ньому нема. Хоч може минути там літо і зима, і не 45 він триває хвилин, а довгі роки, і в Гаваї його вплин. Урок – це для тебе, ти твердо затям, і перший, і останній, він зветься життям. 9 років довелося нам пройти, перш ніж ми зрозуміли, що означає закінчити школу, скласти іспити, одержати свідоцтво. Просто нам дуже подобався новенький одяг, портфелі, олівці, що так і книжки, що так приємно пахли друкарською фарбою. У школі ми жили, як у кіно, веселилися, сміялися, кохали, хвилювалися, загалом відчули всі можливі емоції. Сьогодні ми зі світлою печалю всі ступаємо через шкільний поріг. Через мить відлунають останні оплески, останні акорди музики, згасне світло і опуститься завіса. Так буває на сцені, а в житті все зовсім інакше. Завтра ми почнемо нове, доросле життя. У нас є вибір, ким стати, як жити. Тільки від нас залежить, чи станемо ми справжніми людьми, а не маріонетками.
А ви знаєте, що люди можуть зробити і своє чуже життя комфортним, будинки затишними, місто ошатним, і це головне. Отже, зараз наступає наш час. Дорогі однокласники, давайте візьмемось за рук. І запам'ятаємо тепло рук один одного, адже вже завтра поруч із нами будуть інші люди. Нехай це будуть гарні люди. Сьогодні ми всі в шкільному житті ставимо останню крапку. Сльоза, а кажу, пацани не плачуть. Скільки би не заперечував ти, що сяку інакшому бачить. У житті важливий, блін, кожен момент, важливо кожен день прожити. Та чогось всі ці 9 літ я уже звик спішити. Сльози на щоках, хлопці та дівчат, а де стат у всіх руках, сторінка наше життя нам би повторити та один і зупинити. Але ж я не чарівник, мене скрізь випускник. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, але так у всіх руках, сторінка наше життя нам би повторити та один і зупинити. Але ж я не чарівник, мене скрізь випускник. З пацанами вийшли покурити, то все щоб обговорити, хто далі буде жити, хтось одразу на роботу, хтось у армію служити. Ну а там, як є, однокласниця танцює з однокласником, я діє вони, орудиться від класиці, я вірю в цьому світі, кожен місце своє знайде. Я нічого не зламу, і свідомість наче вхори, все, що лишиться від нас, фотографії в альбомі, переглядати будемо не раз. Переглядати будемо не раз. Ось вже час, щоб зустріти світанок, ми йдемо на зустріч летяні. Час, щоб згадати усі 9 років, обговорити на майбутні плани. Жодного відпускати не хочемо, знаємо, що біле ж підсилиться. Зустрічатися частіше обіцянки дамо, але так і ніколи не зустрінемось. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, а де стат у всіх руках, сторінка в наше життя, нам би повторити та годинник зупинити. Але ж я не чарівник, мене стрічка випускник. Сльози на щоках, навіть хлопців та дівчат, а де стат у всіх руках, сторінка в наше життя, нам би повторити та годинник зупинити. Але ж я не чарівник, мене стрічка випускник. Дорогі випускники, кожен із вас має свою найзаповітнішу мрію. Бережіть її, боріться за неї. Ніколи не переставайте посміхатися, надіятись і вірити. Вірте в себе, оптимізму вам, любові, людяності. Вірте у себе завжди. Хай щастить вам, дорогі випускники! Thank you.
сяють тікте, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться помару вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строї завжди тільки раз. В капьорці ти покуриш свій з руком і перший раз до ранку не повернешся додому. Словом, сьогодні вилятаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строї завжди раз. Ділити радість наших випускників. Хай щастить нам і дасть можливість такої перемоги. Слава Україні! Ви повинні пам'ятати свого першого вчителя, всіх тих вчителів, які вас навчали. Ви повинні пам'ятати дирекцію школи, ви повинні пам'ятати ту класну керівницю, яка вас випускала, то ваша друга мама. Ви повинні пам'ятати тих людей, які сьогодні прийшли, їхніх особ, всю громаду. Знайте, що ми вас поважаємо, ми вас чекаємо. Весь час кого в гості, кого на роботу, кого для того, щоб розбудовувати не тільки нашу країну, а й нашу громаду. Адже тут закопані ваші попи, ви тут рідні, ваше тут серце назвіки залишиться. Дорогі батьки випускників, ви сьогодні переживаєте дуже відчутний день. Ваші дітки сьогодні переступають щаблину своєї долі чергову. Вони стають трошки мужнішими, але вони для вас весь час будуть дітьми. Вони весь час будуть діти, весь час до тої пори діти, поки є живі батьки. Я хочу вам побажати, щоб у вас було терпіння, наснага. Вистачило у вас всього і до всього для того, щоб провести їх далі по життю і надати їм те, що вони собі мріють. Шановні громадяни, жителі нашого Старостинського округу, давайте їм побажаємо гарного, світлого шляху. Давайте їм побажаємо для того, щоб вони втілили все в життя міцного здоров'я, наснаги, всього найкращого. Слава Україні! Урочиста частина з нагоди вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту випускникам Тютюнківської гімназії оголошується закритою. Ще не вмерла кров.
якщо на цій біговій доріжці, яка називається життя, у вас було поменше бар'єрів і перешкод. А що воно таке? Життя, що таке самостійне, доросле життя, вам більш детальніше розкаже Ірина Євгенівна, яка продовжується, з якою ми, до речі, в день пандемії працювали всі три, верніше, ті попередні три, два випуски. Дякую, дякую долі, що ви в мене були. Дякую долі, що ви в мене є. Дякую вашим батькам, що виховали таких хороших дітей, як ви. Я хочу подякувати вчителям за терпіння і взаємопорозуміння. Завжди знаходили язик, правда? Спільну мову з ними. Зичу кожному із вас зробити правильний життєвий вибір. Вивчитися, здобути професію по душі і почувати себе щасливо. І наостанок. Дорогі випускники, пам'ятайте і знайте, що вам і тільки вам після нашої перемоги вам відбудовувати нашу незалежну і вільну Україну. Добрий путь вам, дорогі мої випускники. Дорогі мої діти, я сьогодні давала собі слово, що не буду плакати. Віктор Іванович може хизуватися на третій випуск. А ви в мене півторашній випуск, тому що були до цього, дійсно, я була класним керівником, але ось так випускаю я перший свій випуск. Тому, мабуть, дуже боляче відпускати вас. Так, зберіся тряпка. Дуже важко відпускати в життя своїх дітей. Я буду пам'ятати вас завжди, тому що ви дуже щирі, дуже добрі, виховані. Ну, звичайно, різні були моменти, коли навіть я гримала на вас, то повірте, це від щирого серця і з цією метою, щоб ви були ще кращими. Надіюсь, що ті всі настанови ви колись згадаєте при нагоді. Не буду повторюватися, але бажаю вам здійснення ваших мрій. Пам'ятайте, що у Бога на кожного є свої плани. І дай Боже, щоб ви ці плани зрозуміли як раніше, щоб вони здійснилися, щоб ви були успішними, щоб ви були такими людяними, щирими, відвертими, працьовитими, як ви є зараз. Вдосконалюйтеся, намагайтеся покращити і себе, і світ навколо себе. Пам'ятайте, яким ви будете сприймати все навколишнє, таким воно буде повертатися до вас. Для мене ви герої, тому що дійсно ви пройшли такі випробування, які останніми роками, десятиліття випускників не доводилося переживати. Тому я хочу вас попросити, пишайтеся тим, що ви випускники Тютюнківської гімназії. Любіть свій край, пишайтеся, що ви українці, тому що світ пишається Україною. І ми мали щастя народитися на такій прекрасній, чудовій землі. І для того, щоб ви не забували, що ви випускники Тютюнківської гімназії, я приготувала вам ось такі іменні подарунки. Коли пройде час, згадайте, я надіюсь, не так, як сердечко на останній дзвінок ви порозкидаєте, а все-таки вони вам будуть згадкою на довгі роки. Попрошу Віктора Івановича допомогти. І сьогодні я вас нагороджую всіх медалями, тому що ви для мене дійсно медалісти. Ви зробили крок, який буде стартом у вашому житті, у самостійному житті. Отже, нагороджується Андрій Чух, Наталія. Друзі, Микола.
Дорогі мої діти, сьогодні на залі тільки дерев'яні медалі. Все в ваших руках, усе попереду. Ми хочемо пишатися вами і надалі. І дай Боже, нехай всі ваші мрії здійсняться. І наші бажання бачити вас переможцями у всьому теж здійсняться. Всього доброго! Передає вам всім вітання, і сьогодні він хоче привітати неодноразових призорець всеукраїнських змагань дзюдо Лабунець Каріну і Скрипника Дмитра. Подивіться і посадіться. Не зупинялися на досягненні.
Ну і користуючись нагодою, також, Каріна, я вітаю тебе від імені Житомирської обласної адміністрації, від департаменту освіти, як переможецю Олімпіади з географії. Свою часу встиг за 10 хвилин якраз прийшов, коли їм вважали дала диплома. Все на місці собі, все я собі прожив знову. Передусім хочу сказати з щиро серця дякувати. Я вже тут з 87 року працюю, трошки був невеличкий перерив. Але я сюди вертався до рідного дому. І мені дуже і дуже приємно, що такі люди є. Ну, по-перше, я хочу сильно віддячити Віктора Васильовича Грибука, золота людина. Я дійсно підчеркую, золота людина і настоящий чоловік, який міг держати слово і завжди піддержати. По-перше, дуже весь тютюнківське населення, яке теж до мене дуже з повагою ставиться, і особливо дітей. Я працював і в Житомирі, і в Чудові, але таких дітей, як в тютюнках, ну, я не зустрічав, не знаю. Ну, вже більше я 30 років працюю. Що є, то є. Ну, і хочу особливо віддячити своїх... У мене були попередні учні, які вже випускалися, Богдан Бондарчук, і Рома Савчук, і Комаха, і, ну, є воно хлопці, Грибук Богдан. Це всі хлопці, які дуже, ну, село казали на них, а ми взували їх всіх, як треба, на змаганнях. Так що ми показали, що тютюники – це дійсно село бойове, дійсно настоящі хлопці, і дівчатки так само. Особливості в мене, ну, не хочу там говорити, в мене є багато учениць хороших, але особливості я хочу віддячити Каринку, яка вона настирна. Настоящий боєць. Ну, що мене достигло того, що треба, але все попереду. Дякую вам всім. Дякую за запрошення.